На сході країни внаслідок обстрілу загинув український військовослужбовець полку «Азов». Терористи не припиняють стріляти, ситуація неспокійна. Крім цього, проросійські найманці накопичують техніку на своїх позиціях. Тетяна Наконечна про події на фронті. У мене спальник. Просто не тут білий нежелательно, тому що це безполезно. Це укриття бійці облаштували собі в підвалі покинутого будинку. Власноруч змайстрували ліжка, підвели електрику. Бо в самій хаті жити небезпечно. Регулярно прострілюються. У досвіта загарбники вгатили сюди із артилерії з боку окупованої Горлівки. Сьогодні 5 штук 122-го прилітало. Вночі пробували підібратися ворожі диверсійні розвідгрупи. Армійці завжди мають чим їх зустріти. Практично кожен день він срабатує, то він намагається залізти з сигналки, і розтяжки він срабатує. Перемир'я тут не протрималося жодного дня. Ані жнива, ані перший дзвоник для російських загарбників – не привід скласти зброю. Воно нічого не міняється. Так, як було, так і було. Просто активність була чуть-чуть повищена, зашкалює, була в нормі. Ну, норма – це, я ж вже казав, стрілкотня – це таке, це не обращаємо внимання. Коли стрілянина трохи стихає, армійці беруться за іншу, не менш важливу зброю – лопати. На позиційній війні правило просте – глибше окупаєшся, цілішим будеш. Вже нарили кілометр завдовжки та за 2 метри заввишки. Та й тут головне – гав не ловити. Ворог надто близько. Слышно, як вони пісні поють по ночам, привіти передають. Спочатку словами, а потім, відповідно, огнєвою мощю. Михайло народився в Донецьку. По той бік лінії фронту лишилося його мирне життя і частина друзів. Тепер вже колишніх. От нас 7 друзів, 4 за Україну воюють. 3 пішли за сепаратистів. Так що все одно основна частина, несмотря на близькість до Росії, все одно основна частина – патріоти, пацани. Ми воюємо за своє державу. Де там з'явилась Малоросія, Недоросія? Для Михайла це і мрія, і справа честі – прогнати чужинців із рідної землі та повернутися додому. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Андрій Білий, Іван. Факти. ICTV.